Ребята, всем привет! Простите, не могу вам показать полностью всю картинку со звуком, потому что это видео просто заблокировано. Поэтому вам придется еще какое-то время послушать мой чертовский ангельский голос. Всем привет! И это фильм Deadpool 2, я сказал. А это подпель. Конвой прямо за курсом! Прямо за моей по моей команде! Раскрывай! Трешки смыть за курсом! Клепать мы на пришлом сраку! О, глянь-ка! Здесь учитель-то такие крутые! Вот так! Мочи, бедла! Щоб я срав-срава рапнув! Зоре Трус, я знаю, ти зможеш! Ліворуч! Ліворуч! І твоє ліворуч довклю! Що ж, він на усьому був кращий за нас. Фантом! Вітер не здує те, чого не бачить. Паскудство! Гаразд! Боремось чотири. Солоденький! Ти зможеш, дружбан! А це діло! За Єнекс рулить! Мужику з вусами можна довіряти! Спитайте у Зіброва! Ми це зробили! Тепер ти справжній супергерой! За Єнекс! Екс-Захід! Вітер? Я з тобою, мужик! Все буде добре! Ти зможеш бухати? Давай, солоденький! Глянь на мене! Ми загинемо, старий! Ми загинемо! Ми загинемо!